Живем, увидим, ну и хватит. Витаю! Спасибо вам! Макану, зніми мене. Хочу прокоментувати, що більше половина просто з цього натовпу, така більша, 90% це або охорона Порошенка, або місцеві злодії-чиновники, або журналісти. От такий от приїзд Порошенка. А люди, як барани, знову вірять в шоколадні цукерки та обіцянки. Не здивуюся, якщо знову виберуть цього Порошенка, як і Сухоміна в мери, як і всіх рештом. Дякую.